Протягом всього літнього періоду при температурі плюс 28 градусів і більше вантажний транспорт має рухатись основними автомобільними дорогами загального користування тільки вночі. Правоохоронці роз'яснили, на який саме транспорт розповсюджується таке обмеження. Заборонено здійснювати рух вантажного транспорту вагою понад 24 тонни. Рух необхідно здійснювати автомобілем лише виключно з 20:00 до 10 години ранку. В решту часу він повинен відстоюватися на спеціально відведених місцях. Якщо все ж знайдуться відчайдухи, котрі порушать цю заборону, на них чекає адмінпротокол та сплата штрафу. Стосується це й перевізників, котрі транспортують небезпечні речовини. Адже у такому разі водії повинні пройти відповідну підготовку і мати свідоцтво про допущення транспортного засобу до перевезення такого роду вантажів. Працівникам поліції також зупиняється для перевірки документів на цей вантаж, а також перевірки ряду документів, чи проходив відповідне навчання водій і чи є дозвіл на безпосередньо транспортний засіб на перевезення цих вантажів. Також вантажні автомобілі зупиняють з метою перевірки їхньої ваги, адже, як відомо, перевантажений транспорт псує і без того неідеальні українські автобани. Наразі правоохоронці краю вже зафіксували кілька таких порушень. Складено 15 таких порушень, з яких два, які перевищують ваговий режим, в тому числі перевозячи небезпечні вантажі. Хочу доповнити ще, що на території області існує 4 стаціонарних пости по всій Хмельницькій області, які в свою чергу облаштовані такими майданчиками тимчасового утримання. Там відстоюються транспортні засоби, які підпадають під особливі умови перевезення вантажів. Поки що в області діє один пересувний ваговий комплекс. Проте у планах закупити ще два. На кожен напрямок, скажімо, є 4 стаціонарних пости і 4 по 4 напрямках є такі вагові комплекси, де встановлюються, є такі зроблені місця. Да. Він ідеально вирівняний має бути, тобто вони виставляють його під уровень. Там, якщо десь плюс-мінус якісь погубки, вони його виставляють так, щоб при наїзді воно витримувалося. Дарина Денисенко, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.